До нашої студії завітала нова гостя Тетяна Самойленко, депутат Київської обласної ради, голова комісії з питань свободи слова та ЗМІ. Тож буде цікава розмова. Поїхали. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, давайте почнемо з самого найголовнішого. Давайте для наших глядачів, чим саме займається комісія з питань ЗМІ і свободи слова. Ця комісія нещодавно створилася. В попередньому скликанні вона відносилась до комісії з питань освіти. Просто скажу так попередньо, після виборів так склалося, що наша команда партії «За майбутнє» півроку взагалі не працювала в жодних комісіях. І от після зміни нового керівництва обласної ради, можливо, ви знаєте, які відбулись нещодавно, створилась нова комісія, де я стала головою цієї комісії з питань свободи слова і засобів масової інформації. В нас, скажу чесно, було лише там два засідання. На першому ми обирали керівний склад. Моїм заступником став Ярослав Москаленко, секретарем Георгій Цигаришвілі. От, а на другому засіданні в нас були ознайомчі, скажімо так, ознайомчі засідання. Ми слухали звіт керівника інформаційного управління обласної державної адміністрації. Ми переглянули програму, яку вони розробляли, на програма інформаційного простору Київщини. І, в принципі, ми вже собі так спланували поступово вносити зміни до цієї програми, тому що багато планів і багато роботи ми собі так поставили. Пані Тетяно, хочеться також поставити найголовніше питання, яке хвилює і нас, і наших глядачів. З цього питання дискусій в Києві і взагалі в Україні, м'яко кажучи, багато. Наскільки зараз ЗМІ не заангажовані? Якщо ми беремо засоби масової інформації регіональні, то після роздержавлення засоби масової інформації або позакривались, або ж просто перейшли у приватні руки. В регіонах, в маленьких містечках ці засоби масової інформації просто виживають, тому що підприємці не замовляють в них рекламу, за рахунок якої вони могли б жити і існувати. І їм доводиться підписувати там договори про співпрацю, про висвітлення діяльності міських рад, адміністрацій районних. От. І тому, в принципі, вони висвітлюють діяльність влади. І я не скажу, що вони завжди можуть писати щось там в протиріч цьому. От, в принципі, я думаю, що більшість все ж таки не заангажованих, тому що вони в приватних руках, багато хто не залежить від когось і можуть просто висловлювати свої думки і показувати і одну сторону медалі, і іншу, як це правильно робиться, скажімо так. От ми розуміємо про великі ЗМІ, центральні, скажімо так, що у них більше якоїсь влади, більше можливостей. А от які перспективи є саме у регіональних ось цих ЗМІ? Ви ж якось аналізуєте, в принципі, розумієте? Після того, як я стала головою цієї комісії, я собі поставила за мету об'їхати принаймні, нехай не всю Київську область, і не в кожній громаді є свої засоби масової інформації, об'їхати, познайомитись з редакціями, познайомитись з місцевим телебаченням, поспілкуватися, дізнатися, які в них є проблеми, за рахунок чого вони живуть. І от буквально вчора я була у Василькові, там було своє телебачення, було, підкреслюю. Так. Вже немає? Немає. І дві газети. Яка ситуація? Знову ж таки, вони існували, коли була попередня влада, вони існували за рахунок цих договорів про висвітлювання діяльності влади, реклами підприємцям не цікаві. Зміна влади прийшла, з ними договори не підписують, їм немає за що там елементарно, так, і за ліцензію платити, податки платити, зарплати платити. От, та сама ситуація із газетами у них, наскільки я знаю, одна виставилась на продаж, інша вже випускає свій крайній випуск і просто зачиняється. І після того, як я вчора написала публікацію, що я була у Василькові, окреслила всі ці проблемні питання, багато журналістів Київської області почали писати, що реально у них такі самі ситуації, на них не звертають уваги.
А повірте мені, там працюють реально професійні творчі люди. І просто шкода, що їхня робота знецінюється. А люди, які дивились це телебачення, вони чекали і знали, що о 19:00 вийдуть новини, і вони зараз побачать, що відбувається в їхньому рідному місті, в області, в країні. Вони чекали того випуску тієї газети. Я вчора поспілкувалась також із спілкою ветеранів. Вони кажуть, у нас є багато бабусь, дідусів, які вони не в змозі піти. Ти навіть придбати цю газету, ми їм в руки приносимо, вони читають, вони дивляться. Зараз цього всього немає, і в багатьох громадах немає інтернету, щоб прочитати, бо небагато зараз органів місцевого самоврядування переходить там інформаційну діяльність свою ведуть в соціальних мережах, вже відходять від звичних традиційних ЗМІ. Багато людей немає інтернету, вони не вміють користуватися елементарно гаджетами, не знають, що таке, там, наприклад, Фейсбук і таке інше. Тому я думаю, що от дуже просто ситуація така склалась, страшна. Тому що, як ніхто, ці місцеві журналісти більше розбираються, що в них відбувається на місцях, і більше розбираються в цій проблематиці і доносять її до громадян. Тому, в першу чергу, після своїх таких візитів по Київській області, ми хочемо до Дня журналіста, який зовсім скоро буде, так. І вас запрошують також. Так, в Київській обласній раді ми хочемо провести круглий стіл за участю представників регіональних засобів масової інформації, от просто поспілкуватися з людьми, почути їхні проблеми. Попри це, почути їхні досягнення, я думаю, що багато також у них є і успіхи в їхній роботі, почути за рахунок, чого вони живуть, які в них ситуації на місцях, от, і потім разом спільно якісь зробити алгоритми дій для того, щоб, можливо, якось допомогти із обласного бюджету профінансувати ці регіональні засоби масової інформації. От просто поспілкуватися і в першу чергу, щоб вони розуміли, що вони не одні, от, що ми допоможемо. Я сама за першою освітою журналіст, я сама знаю, що це і як це. І сама працювала і на регіональному телебаченні. Я розумію, коли там ти або шукаєш новини, бо не завжди в маленьких там містах щось щодня відбувається, коли ти от просто там маєш людям донести, піднімаєш якісь питання, і люди чекають, люди тобі телефонують, просять поділитися своїми якимись успіхами. Попри це в нас була ще школа журналістики для дітей, я думаю, що ми її відновимо. Так безкоштовно дітки займались, і ми приїжджали на екскурсії на телеканали, знайомились з зірками. І сьогодні я хочу подякувати телеканалу «Правда тут», вашому директору Гришину Івану. Запросили наших дітей сьогодні, десь через годину приїде близько 65 дітей з Фастова і Щебенів до вас на екскурсію. Ціла армія. Так, маленьких дітлахів, які хочуть подивитися, як працює телебачення, спробувати себе, можливо, якийсь кастинг тут пройдуть. Це ми такий вирішили зробити проект до Дня захисту дітей. Тому ми не тільки залучаємо журналістів, а ще й дітей залучаємо до цього. І це класно, коли діти можуть спілкуватися безпосередньо з професіоналами своєї справи. Ну, я вважаю, що у нас класне шоу, і ми професіонали, і вам дякую, що ви з нами. Так, 100%. Ну, давайте на завершення. Пані Тетяно, хочеться також дізнатися, на вашу думку, як голови комісії з питань свободи слова та ЗМІ, як потрібно покращувати цю ситуацію, яка склалася зараз з регіональними ЗМІ? Що потрібно змінювати? Я скажу так, що кожний регіональний засіб масової інформації, газета, це інтернет-видання чи телебачення, вони вже мають свою аудиторію на місцях, вони роками напрацьовували свій авторитет, тому я не хочу, щоб ми там забули і зараз там піарили лише там обласну раду там чи обласну державну адміністрацію. Я все ж таки хочу дати більший такий напрямок, да, щоб ми підтримали ці засоби, регіональні саме засоби масової інформації, з ними співпрацювати. Можливо, ми вже переглядаємо цю програму, можливо, знайдуться кошти для підтримки ЗМІ. І ще трішечки так проанонсую, ми плануємо
плануємо також, окрім того, що ми хочемо проводити майстер-класи, там курси підвищення кваліфікацій для журналістів і працівників медіа, окрім цього, ми хочемо ще запровадити щорічну премію обласної ради для журналістів. Так, там за найкращий журналіст, найкращий сюжет, найкраще видання, щоб і фінансово нагородити, підтримати, ну і щоб зазвучали не лише на всю Київську область, а й на всю Україну. Клас. Клас. А можливо, там потім вже з'являться і ведучі, і так, ви зможете зробити премію ведучих? Буде. Там в мене прописано і ведучі також. А я сподіваюся, ми теж там є. Ні. Ну, тоді добре. Да. Якщо хоча б не за нагородами, то ми можемо якось цікаво так підвести, розповісти. Так, супер. Буду дуже вам вдячна і рада, правда. Дякуємо вам. Дуже класно, що ви робите ось такі важливі проекти, те, що ви заохочуєте молодь. І сподіваюся, що ми разом будемо прикладом того, як потрібно робити якісний і класний контент. Так, спасибі вам. Дякуємо дійсно за те, що ви робите. Будемо популяризувати ЗМІ разом і свободу слова також разом. Друзі, у нас в ефірі пані Тетяна Самойленко, депутат Київської обласної ради, голова комісії з питань свободи слова та ЗМІ. Друзі, це важливо. Шановні глядачі, а ми настільки вас любимо і не хочемо розлучатися з вами надовго, що чекаємо вас на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Ну і також, щоб не пропустити найцікавіший та найсенсаційніший матеріал, потрібно увімкнути дзвіночок.